добрий день, заходьте, гості були, роздягайтеся там, може вішайте вішалище, у нас буде багато. І привезли дідусе морозом довгий час. Оскільки я працюю в садочку, я була дуже багато років, я була Дідом Морозом. Але тепер, як ми попросили тата нашої дитини, і тато дуже зразу погодився. Новий рік з дітьми зустрічає і заходите ви. Ви собі в равнинку поступаєте, заходите, не боятися абсолютно. Ми всі тільки люди, і кажуть, вихователі, батьки, не стоїмо. Тільки отак виховати, батьки, гарненько підстукайте, чари-бари-чари-риць, ти мішочок відчинись. І все, музика грає, ви роздаєте. Дітки, які ви підросли, ви гарні, які молодці, погладите по голівці кожненьку дитинку, там, молодці, хто хоче менше віршика розказати. Це не суто, що ви роздаєте подаруночки, все, діточки, я дуже дякую, що до побачення, я на той рік до вас прийду, отаке все ваше. А тепер ходіть подивитися, будь ласка, на ряд. Ви в самому кінці. Ось, ви будете одягати те все. Пізніше трошки розкаже. Вазірка і пушнашка, і красива. Вазірка і стру. Молодчинка, я вважаю. Страшно трохи перед дітками. Молодець, поплюємо. Гості, як думаєте, ваші гості, ти до нас прийшла і домочок завела. Не знаю, чи пізнати. Молодчинка, поплескаємо її. А взагалі чого зголосилися? Сумніво було, чи треба, чи не треба? Виховати мій батьки і діти, радий я, як не радіти, то у світлій цій оселі, всі здорові та веселі. Я казковий сирий дід, мене знає цілий світ, я з дарунками мандрую, часи радості віщую. Хай здійснює бажання рік новий, хай вся родина ваша процвітає з чудовим святом радості і мрій. Ми щиро і сердечно вас вітаємо.